Be happy. Бути щасливим. We have a birthright to be happy. У нас є повне право бути щасливим. What it means in all situation, in all relationship, at any time, at all the time, happiness is our nature. Що це означає? Що в будь-якій ситуації, у будь-яких умовах щастя є нашою природою. That is what the Eastern wisdom declares. Це те, що декларує східна мудрість. And that is what more than 10,000 masters have worked on different principles and practices, that happiness is our essential nature. І це те, над чим дуже багато вчителів працювали. Це те, що є невід'ємною частиною нас, нашої природи. Who makes me then unhappy? Тоді хто робить мене нещасливим? My attitude, my understanding, whether I have the right knowledge or the wrong knowledge, makes me unhappy. Моє ставлення до ситуації і моє бажання виражати мої емоції, чи маю я правильні знання стосовно того, як реагувати на цю ситуацію. My behavior, my speech, my conduct, my attitude, my ego makes me unhappy. Отже, моя поведінка, моя мова, моє ставлення до інших людей, те, як я себе поводжу в різних ситуаціях і моє его, вони роблять мене нещасним. I start looking at the attitude of others and I don't see myself. So I will remain unhappy. Be unhappy. Отже, я дивлюсь на ставлення інших людей і розумію, що все ж таки я залишаюся нещасним. So changing that attitude, changing the behavior, dropping the ego is nothing but purifying the mind. Отже, зміна ставлення, зміна поведінки, зміна нашого его – це не є нічим іншим, як очисткою нашого мозку. So when the mind inside is pure, its attitude is positive. You have a right understanding. And then no one can make you unhappy. Отже, якщо у нас всередині наш мозок чистий, у нас є правильне розуміння ситуації, тоді жодна інша людина не може зробити нас нещасними. The way we take bath every day, the way we clean our house, the way we clean our kitchen, the same way we have to keep our mind clean every day. Те, як ми прибираємо нашу квартиру кожного дня, або як ми доглядаємо за нашою кухнею кожного дня, повинні ми робити з нашим мозоком, і то лише тоді він досягне чистоти. So if you think that I will sit into meditation, wow, good experience, but your attitude does not change, so you fail in meditation. Отже, якщо на медитації ви дійсно відчули певну глибину, і я дійсно це сказав, а поза медитацією ви не змінюєтесь, то відповідно ніяких змін з вами не відбувається. So Eastern wisdom lays down a discipline to reach to a mental maturity. Отже, східна мудрість пропонує певну дисципліну, яка допомагає досягти зрілості. And if I don't work on these principles, I may simply close my eyes and practice meditation, and the garbage always lives inside.
it will not help you to be happy. Мгм. І якщо навіть я буду приймати участь у медитації, закривати очі, медитувати, весь бруд буде залишатися всередині мене, то це, на жаль, мені ні в чому не допоможе досягти моєї цілі. That is why we are having a weekly session, so that every week you study yourself by learning these principles. Тому у нас кожного тижня проходять наші зустрічі, щоб ви усвідомували певні принципи і почали вивчати через себе. And you contemplate and reflect, and then you practice daily. That will bring about a change in your mind. It will drop your ego, and that will help you to change your life. Через те, що ви постійно ділитеся своїм досвідом після медитації, через те, що ви постійно кожного дня повторюєте цю медитацію, саме це допоможе очистити розум і досягти певних змін. So the Eastern wisdom says that at the core, at the center inside, we all are one of the nature of peace and happiness. So there is no question of duality and a conflict in me. Отже, східна мудрість каже, що всередині нас є певний центр, який відповідає за нашу природу бути щасливим. І там не виникає питання подвійності або конфлікту. So at the center we are of the nature of peace and happiness, but just outside there is a mind and the ego, our attitude and the behavior. That creates a chaos in my life. Всередині у нас є центр, природа якого направлена на стан бути щасливим, а зовні у нас є наше его, наше ставлення, яке навпаки направлене на те, щоб розірвати гарні стосунки з усім зовнішнім світом. So if my behavior does not change from reaction to response, from anger to love, I'm not practicing anything. I'm just attending the session. Отже, якщо наша реакція не зміниться від злого стану до любові, від певної негативної реакції до поважливого ставлення, ніяких змін не буде відбуватися. But why this is happening? Because I'm attached to desires. Але чому це відбувається? Тому що я пов'язаний зі своїми бажаннями. So when I practice non-attachment, then I have no regret, no reaction, no anxiety against anyone. I'm a happy person. Отже, якщо я не практикую негативне ставлення до інших людей, то я спокійний і щаслива людина. But I don't want to be happy person. Але я не хочу бути щасливою людиною. Don't be happy, remain unhappy. Не будьте щасливим, залишайтеся нещасливим. After talking so much, giving you so much of problem, so much of guidance, and still I'm not changing. What it means? I have a very big ego, big reaction in my mind. Після стількох практик, після стількох знань, які нам даються, ми все ще залишаємося нещасні. Чому? Тому що через велике его, яке існує усередині нас. We demand a mental maturity. We are human beings. Отже, нам потрібний досить високий рівень зрілості, знань, як людям. You care me and you hit someone. That comes from the same mind. If the mind does not change, nothing is going to happen in your life. Ми піклуємося про одних людей, але шкодимо іншим людям. Але це поведінка, яка йде
від однієї людини, з одного мозку. І якщо ми не будемо над собою працювати, ніяких змін ми не досягнемо. Eastern wisdom, their principles offers you the right thought, right speech, and right actions. Отже, у східній мудрості є принципи вірної думки, вірної мови та вірних дій. When we discover our real nature, in meditation you are not dependent on anything. You practice meditation, the mind goes inside, you discover that you are of the nature of peace and happiness, and just after the practice you go out with the reaction, anger and the anxiety. Nothing is changing. Then why you are attending the session? Що саме ми робимо під час медитації? Ми досліджуємо. Коли ми медитуємо, ми не залежимо не від кого. Ми йдемо всередину себе, досліджуємо нашу природу, як стати щасливими, ми дійсно здобуваємо певний досвід. Але коли закінчується медитація, ми покидаємо нашу спільноту і продовжуємо жити тим же життям, яким жили. Нічого не змінюється і ніяких змін не буде відбуватися з тими людьми, які не будуть зміняти свою поведінку. Are you all understanding? Ви це розумієте? I am understanding, but I'm not going to change. Я розумію, але я не буду змінюватися. Це цитата Гуру-джи. Then it is better to stop attending the session. І в такому випадку краще перестати відвідувати заняття. So the entire journey I have told you that the center there is a real self of the nature of peace and happiness. I have to declare, I have to understand, I have to reflect on it. And then mind is in front that covers, that creates a veil which causes the anxiety reaction and anger. Отже, під час медитації ми здійснюємо подорож усередину себе, досліджує про свою природу, досліджує певний центр щастя. І коли ми очищуємося, ми хочемо повернутися назовні, нас зустрічає мозок, який впливає на нас, та его, які чинять певні перепони і створюючи тим самим як певне колесо цих коливань, цього жаління і звинувачення решти. You react to someone and you love someone. Both are coming from the same mind. If the mind is not changing inside, how can you think that you will be happy? Ми гнівно реагуємо на когось і одночасно ми любимо когось. Оці всі думки, вони йдуть із однієї голови, і це дуже дивно. Так, це дуже дивно, але ми не досягнемо ніяких змін, поки ми не змінимо своє ставлення. What others if others are reacting? You are intelligent. So be intelligent. You should not react. Ми з вами розумні, і що ми повинні робити, коли інші люди негативно реагують в наш бік, що ми розумні, ми повинні не копіювати їхню поведінку, а вести себе по-іншому. Whatever the thoughts and the feeling we have inside, they come out in speech and action. It tells you that how weak you are if you are reacting and angry. Які б думки у нас не були, вони йдуть всередини нас і показують, наскільки, якого рівня ми досягаємо. Тобто наші думки перетворюються у наші дії, і наші дії показують дійсно, чого ми досягли. That is why the purity of the mind is essential. Тому чистота мозку дуже важлива. Purity of the mind manifests
in right thought, in right speech, in right conduct, in right action. Отже, чистота мозку, вона показується вірними думками, вірною мовою і вірними діями, які переходять у нашу поведінку. Do you think that I'll be upset if you don't change? No. Ви думаєте, я розстроюсь, якщо ви не змінитесь? Ні. Why I should be upset? Чому б мені бути розстроєним? But you will continue to suffer. Але ви будете продовжувати страждати. When I'm angry and upset, I must inquire who is becoming angry and upset inside and why. Коли я злий та засмучений, я повинен запитати, хто всередині став злим і засмученим і чому. We don't think, we don't reflect, we continue our life in the same way, and we are frustrated, we are angry, we are agitated in our life. Ми не думаємо, ми не аналізуємо і через це не ділимося своїм досвідом, не рефлексуємо і через це ми залишаємося засмученими і злими впродовж нашого життя. I'm not teaching anything. I don't know anything. It's the teachings by the great masters. If you make the mind pure, think of what happens. Я не вчу нічому. Те, що я вам розповідаю, це знання великих вчителів. І уявіть собі, що було, якби у вас був чистий мозок. You get a freedom from selfishness, you get free from toxic desires and impulsive nature. Якщо б у вас був чистий мозок, то тоді були б ви б не залежали від чиї-небудь поведінки, від певних токсичних бажань інших людей, ви були б досить таки вільні від егоїстичних думок. And it reduces your mental and emotional suffering. І ми б тоді очищували власний мозок від емоційного страждання. And in that state of purity of the mind, you awaken to the inner wisdom, intuition. І у такому стані чистого мозку ми відкриваємо ще одну властивість нашої природи, як інтуїція. And you have a greater clarity about the purpose of your life. You continue your journey in peace and happiness. І тоді у вас розуміння мети вашого життя стає набагато сильнішим. І ви продовжуєте цей шлях до чистоти та щастя. Being humble before me will not work. You have to be humble before everyone in the world. Бути скромним і тихим переді мною не спрацює. Ви повинні так себе поводити перед усім світом. Well, if you want to remain unhappy, then be unhappy. Who? Отже, якщо ви хочете залишатися нещасними, будьте нещасними. Close your eyes. Закрийте очі, будь ласка. The stage one is preparation and understanding. Це фаза, якби одна з підготовчих і фаза розуміння. Find out the most comfortable position of your body. Займіть найбільш зручне положення вашого тіла. A sitting position is preferable. Ця позиція повинна бути обрана саме вами, бо ви відчуваєте себе в ній найкраще. Freedom of any movement into the body. Відчуйте, будь ласка, свободу від певного руху вашого тіла. And also
keep yourself free from external disturbances. А також, будь ласка, намагайтеся зберегти спокій і не бути доступним до зовнішніх контактів. And then look at the neck joint, feel, be there and experience the sensation, comfort and steadiness. Будь ласка, подивіться на шийний відділ нашого тіла, на шию, і відчуйте розслаблення, спокій та збалансованість. Move the mind on the shoulder joints, be there, feel the sensation, comfort and steadiness. Передвиньте, будь ласка, свій мозок на плечі і відчуйте, будь ласка, розслаблення, збалансованість та спокій. Move the mind on the entire body from the top of the head to the toes. Feel and experience sensation, comfort and steadiness. Подивіться, будь ласка, мозоком на все ваше тіло, як одне ціле від верхньої точки голови до кончиків наших пальців. Відчуйте, будь ласка, досвід, збалансованість та спокій. Now be carefree. А тепер, будь ласка, позбавтеся усіляких турбот. Carefree means let the thought come and let it go. You are not at all concerned about any thought, feeling, and emotion that is moving into your mind. Бути безтурботним означає, що хай прийшла думка, пішла думка, ми не звертаємо на неї уваги і не зосереджуємося на ній. The deeper layer of the mind is like a space, and the outer layer where the thoughts are moving. Отже, найглибший прошарок нашого мозку подібний певному простору, і зовнішній прошарок нашого мозку, він подібний до певної рухаючої маси. It is like the birds flying in the sky. The sky has an infinite space. Nothing happens to the space. That is a deeper layer. Отже, це подібно тому, як птахи літають у небесах. Небо має певний простір, і нічого в цьому просторі не відбувається, нічого йому заподіяти не можна, тому що в нього є певний глибокий прошарок. The way we know nothing happens to the space, we should also know the deeper layer of the mind. There, nothing happens. Outer layer, thoughts are coming and going like the birds flying. Отже, нічого не може статися із простором, тому що ми знаємо, що в ньому є найглибший прошарок, і нічого в ньому не відбувається. У зовнішньому прошарку мозку думки приходять і уходять, подібно птахам у небі. So the thoughts that are coming at present, entering in thoughts are present, coming to your mind, are unwanted thoughts. Отже, ті думки, які приходять зараз у вас в мозок, є небажаними думками. So mantra is a wanted thought that touch the deeper layer. Отже, є певна мантра стосовно цих думок, і вона торкається глибшого прошарку. What is the mantra? Satoma Satgamaya. Mentally say Asatoma Satgamaya. Отже, ментально ми промовляємо мантру Асатума. Satgamaya.
It means moving from the false to the real. Що означає рух від can you repeat moving from the Asatoma satgamaya. So what it means, any thought that is entering into your mind, which is unwanted, undesirable, don't fight with it. Let it come and go so that you can enter into the deeper layer of the mind. Що це означає? Що всі думки, які приходять до нашого мозку зараз, вони не бажані, і ми не звертаємо на них уваги, щоб досягти головної нашої мети, досягти самого нижнього прошарку нашого мозку. Say in your mind, tamasoma jyotirgamaya. Розкривайте, будь ласка, у вашому мозку таку саму мантру, тільки що просила Jyotirgamaya. Tamasoma Jyotirgamaya. So it means let me move from ignorance to understanding. Що означає, дозвольте мені рухатися від невідання до розуміння. Thought pertaining to reaction, anxiety, duality, ego will come and go. Let it come. So you have an understanding. They are coming and going. I will not support them. Отже, є певні якісь думки, негативна реакція, подвійність, вони будуть приходити, але нехай вони приходять. Ми повинні розуміти, що вони зараз для нас не важливі. Вони прийдуть і підуть. Then what happens? Freedom from the mind. І що відбувається? Ми здобуваємо свободу від нашого мозку. And when there is a freedom from the mind is settled into the deeper layer of itself, and that starts bringing the calmness from inside. Що відбувається? Що мозок здобуває, що ми здобуваємо певну свободу від мозку і здобуваємо баланс та спокій. Now we will move into the second stage. Look inside the forehead in the space. Focus your mind into that space and start breathing quick and fast through both the nostrils into the chest. І зараз ми фокусуємося на інший простір, ми дивимося у простір нашого чола і починаємо дихати швидше та інтенсивніше. Continue breathing. Продовжуйте дихати. You are breathing through the nostrils into the chest. Ви дихаєте через ноздри у груди. And stop this breathing.
Будь ласка, перестаньте дихати. And take a deep, silent and slow breathing first into the belly and the rib cage while breathing out. Make the humming sound louder, deeper, and longer. Починаємо робити дуже глибокий вдох через ніздрі, далі ребра, наш живіт і видихаємо і робимо гучний. Now stop this humming sound. Look at the entire body from the top of the head to the toes. Зараз, будь ласка, перестаньте робити цей звук. Подивіться, будь ласка, на ваше тіло, яке знеціле, від верхньої точки до кінчиків пальців на ногах. And now look at the breath. When the breath goes in, Om Shanti, drop this mantra. When the breath comes out, drop Om Shanti. Будь ласка, коли ви робите зараз вдох, кажемо мантру Ом Шанти, і коли видихаємо, також робимо видох і кажемо Ом Шанти. Any thought comes, no problem. Drop the Om Shanti on that thought. So thought will disappear and you can continue dropping Om Shanti on the breath. Якщо з'являється якась певна думка, ми кидаємо мантру Ом Шанті, і ця думка зникає.
Shanti, Shanti, Shanti. Om Shanti, Shanti, Shanti. Om Shanti, Shanti, Shanti. Bring your mind on the right hand, your mind on the left hand. Lift your both the palms, place it on your eyes. Open the eyes inside the palms. Know your experiences. Bring the hands down. We will share our experiences now. Подивіться, будь ласка, вашу мозок на праву руку, передвиньте його на ліву руку, покладіть, будь ласка, долоні на очі, проаналізуйте зміни, які відбулися у вас, відкрийте очі, і зараз ми з вами поділимося досвідом. Yes, how are you, Ala Grigori? Алла і Григорій, будь ласка. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім. Дякую, Гуруджі, вам за лекцію, дякую за практику. Під час практики я, як ото в безодню якось провалилася, бачила, як наче над собою трошки небо якесь із хмарками, з голубенькими. Бачила, потім якісь жовті фарби були, ну такого конкретного нічого не бачила, але розслабилась гарно. Думки, бувало, що приходили, ну я їх відганяла, старалася помимо себе пропускати, як машини на перехресті. Дякую вам величезно. Good evening, everyone. Good evening, Girish. Thank you very much for the practice. And I felt really, I feel really well after it. At the very beginning, I felt as if I fell into some deep cave. I saw different colors, like light yellow, brown colors. I didn't see any images exactly. Sometimes some thoughts came, but I let them go as if the cars at the crossroads. This is definitely what she said. Very good. And she really relaxed. So when your mind moves into a deep cave and there is nothing and you are able to let go of the thoughts, that means you have understood the talk, and that is why the practice is successful. Дуже добре, коли людина занурюється в щось глибоке, це означає, що вона намагається зрозуміти думки, і це означає, що практика дійсно дуже успішна. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усі присутні. Спасибі за лекцію. Я сам можу себе оцінити, як я дуже змінився. У моєму мисленні, в моїй поведінці я став набагато спокійніше, розсудніше. І це відчувається по тому, от у мене в останній час дуже з'явилося багато людей, які дзвонять, яким необхідно спілкування зі мною. Я можу вислухати, можу прийняти якесь рішення без негативної емоції, не піднімаючи своє его, так скажемо, над іншими людьми. Це завдяки оцим усім лекціям, так що дуже-дуже велике спасибі за це. Ну і сьогодні я розслабився. Під час медитації бачив таку широку річкову долину, місяць, затемнений такий спокій. Спасибі вам. Good evening, everyone. Good evening, Girish. Thank you very much for the meditation. And I can evaluate myself what changes have happened to me during the time I have been listening to the lectures. My conduct has changed. I can judge it from the communication with other people. A lot of people are calling nowadays and asking for some advice.
I can listen to them, I can be calm, and I do not interrupt them. During the meditation, I really relaxed. I saw white river valley with the moon, and I feel now really well. Yes, I appreciate, Grigori, when you realize that your behavior, your attitude has changed with the people, situation, and relationship. That is really wonderful. That is the way the Eastern wisdom works. Мгм. Так, дійсно, я дуже ціню те, що ви зі зміною вашої поведінки змінюєтесь і ви. Це так, це те, як працює східна мудрість. And then what happens when your behavior and attitude changes, the practice will always going to be successful. І що відбувається, коли змінюється ваша поведінка і змінюєтесь ви, практика завжди є успішною. Are you, Oksana? Як ваші справи, Оксана? Доброго вечора, Гуруші, доброго вечора усім. У мене практика сьогодні, ми тільки закрили очі, пішло розслаблення, і знаєте, у мене піднялося відчуття любові, такої спокійної, безмірної, безкінечної любові. І потім в процесі практики це супроводжувало постійно, воно ставало то трошки яскравішим, то трошки начебто відходило на задній план, тоді коли думка починала з'являтися. Але я все одно перекочувалася в ту сторону. І потім, коли ми проговорювали мантру, я якось, знаєте, от коли приходить думка, ти її вибираєш думати або не думати. Я вибирала сторону мантри, я проживала мантру в той момент. І це був такий глибинний спокій, і оця глибинна любов, це було таке благо, дуже не хотілося виходити з цього стану. Дуже вам дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Well, as for our practice, I'd like to say that as soon as we closed our eyes, I felt a really strong feeling of love, really calm, peaceful love. And there were some cases when different thoughts came into my mind. But thoughts came and I tried to come back to mantra. I tried to live this period together with mantra, and I really managed to relax. Very good. Only relaxation. Very good. Continue the practice. Дуже добре, гарне розслаблення. Продовжуйте практикувати. Irina. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір всім. Сьогодні на початку практики в мене було таке, як трішки збудження з правої сторони голови. Але в процесі медитації голова розслабилася, тіло теж все розслабилося. Я відчула тепло в голові, ніби так була окутана любов'ю. Дуже хороша практика і не хотілося повертатися. Дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for practice. At the very beginning of our practice, in my right head zone, was a kind of feeling of excitement, and it was a little bit hotter than other parts. But then I felt myself relaxed, covered in quite good warmth. I felt the feeling of love, and that was really good practice. Yes, good practice. Feeling of love, calm, and relaxed. So sometimes what happens from deeper inside our mind, the past impressions returns, and that may give some unusual experiences. But if we continue the practice, we get the result. That is what happened to you. Так, дуже гарна практика. Іноді, коли ми практикуємо, наші спогади з минулого повертаються, і це є причиною нетипових відчуттів. Але якщо ми практикуємо, ми працюємо над цим, і
що це те саме, що безпосередньо сталося з вами. Да, ну так. Доброго вечора усім, доброго вечора, Гурудж. Дуже вам дякую за лекцію і за медитацію. Знаєте, я таке відчуття, що я ще до сих пір в медитації. Мені настільки було добре, що я навіть не знаю, що й сказати. Єдине, що можу відмітити, що я на самому початку мене почав поглинати фіолетовий колір, я туди поринала десь глибоко, там мене кудись затягло в якусь таку пучину. І по тілу я відчула дуже таке приємне тепло, тіло нагрілося, відчуття було, що я лежу на якомусь теплому просторі. Настільки приємно, настільки добре, просто навіть не знаю, що ще додати. Дуже вам дякую. Good evening, good evening everyone. Good evening, Girish Jha. Thank you very much for lecture and meditation. And I'm still feeling as if I'm in the state of meditation, in the state of practice. At the very beginning, I felt that I was covered by a particular purple color, and I was going deeper and deeper in this color. But then I felt warmth. And at the very end, I felt myself lying on a particular space. Yes, living into that space, and you feel that you are still in a meditative state, that is going to change our attitude and behavior. That's really a good practice. Так, життя у певному стані, особливо у стані, коли ви відчуваєте себе ще в стані медитації, це саме те, що може вплинути на зміни, які відбуваються у вашому організмі. Victoria. Добрий вечір, Гурудж, добрий вечір всім. Дякую за лекцію і за медитацію. Під час лекції я себе піймала на думці, що у мене багато реакцій на різні події змінилося. А під час медитації сьогодні я себе відчула маленькою краплинкою у всесвіті. Тіло розчинилося, і була я маленька краплинка і цілий всесвіт. Ще раз дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish. Thank you very much for the meditation. During our practice, I understood that my reactions to different situations have changed completely, and that is a good sign. And at the very beginning of the meditation, I felt myself as if one drop, and I didn't feel my body at all. So thank you very much. Yes, practice is very good when you don't feel even your body. Так, практика тоді дійсно дуже гарна, коли ви навіть не відчуваєте власного тіла. And one thing wonderful, your reactions have changed completely. Now you continue to live in your relationship and check if the reaction is not there. І ваша реакція повністю змінилася, тому що ви продовжуєте жити і перевіряти, як ви реагуєте на певну ситуацію. That is our next step. Це наш наступний крок. Юлія. Доброго вечора, Гурудж, доброго вечора усім. Дякую за лекцію, за практику. Сьогодні на початку практики було досить багато думок, але вони як і прийшли, так і пішли. Я відчула, що ніби я зайшла в такий чорний простір, просто темрява була. Десь я в ньому блукала, потім там з'явився синій колір, і потім з'явився образ стовбур дерева, який тільки починає виростати. Сьогодні якось так. Дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish Jha. Today, at the very beginning of the meditation, I felt really there were lots of different thoughts, but they came and disappeared fast.
And I felt during the practice, I felt to myself as if I enter black space. Then I saw some trunk of a young tree. So today it's like that. Yeah, when you enter into a deeper space, the mind goes very deep inside. And if it stays for a longer period, it is again going to change our mind. That's really good. Так, дійсно, коли ми входимо в певний глибокий стан, це говорить, що ми хочемо проаналізувати наш мозок всередині. І те, що ми перебуваємо у цьому стані дуже довго, позначає, що прийшов час до певної зміни. Very good. So, roast. Доброго вечора всім. Yeah. Дякую Гуруджі за лекцію. Під час медитації досить сильно розслабився, відчувалося тепло по всьому тілу, бачив фіолетовий колір. І періодично виникали такі стани, ніби світ поставлений на паузу. Така тишина була, тільки як відчувалося тільки стукіт серця, більше нічого. І коли я вийшов з медитації, я дивувався, що побачив годинник, дивувався, що так якось втратив час. І хотілося мені потрогати своє тіло, голову, якось так відчути себе знову в тілі. Якось таке тіло, наче нове стало. Легке таке і вільне. Якось так, дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for the lecture. During the lecture, I felt myself really relaxed. I felt particular warmth and over my body, all over my body, and I lost the feeling of time. I lost the feeling of time, and I felt as if our space was on the pause. Like life was on the pause. And then I distinctly heard the heartbeat. And when I was awakened already, the first thing I saw was the clock. And I had really good desire to touch my body, to feel my body, and it was as if a new one. You know, when the mind turns inward from external disturbances stops, and then we start even hearing our heartbeat, even our pulse, even the movement of our blood at different parts of the body. So that's pretty a good practice. Це дуже гарна практика, коли ви відчуваєте своє тіло як оновлене. Тоді ви можете відчувати не лише биття серця, але й навіть інші якісь рухи нашого тіла всередині більш чітко. Це дуже гарна практика. Нела. Доброго вечора, Гуруджі. Доброго вечора. Сьогодні у мене був дуже важкий день, я дуже багато реагувала, це засмутилося, тому що я не могла відслідковувати свій реакцію і контролювати. Тому я зрозуміла, що в мене дуже багато роботи попереду. Під час практики на початку було багато думок, але не настільки розслабити, що я уявила, що це птахи, що відпускають знову. І мені вдалося розслабитися, я повернула ніби якийсь простір, бачила різноманітні кольори, і зараз почуваюся набагато краще. Okay. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for meditation. And I'd like to say that I had really a difficult day today, and I've had really too much negative reactions that I thought that my behavior hasn't changed, and I have a lot of work in front of me. During the practice, I managed
to see, I managed to relax, and I managed to see diverse colors. Yes, relaxation, obviously seeing the colors, obviously take you to the state of meditation. So listen to this talk again and again and check the reactions. Do not react, but check the reaction. So that will give you an understanding to change your behavior. Так, розслаблення дійсно пов'язано з тим, що ми бачимо кольори, і це дуже гарно. Стосовно зміни реакції, намагайтеся не реагувати, а аналізувати вашу реакцію, вашої поведінки на певні ситуації. Anastasia. Добрий вечір усім. Good evening, Guruji. Thank you for the practice and meditation. My meditation was calm, deep, and I also felt as if I was like breathing, just going with breathing. It was very peaceful. Thank you. Good practice. Доброго вечора всім. Гуручі, дякую за медитацію. Стосовно моєї медитації, вона сьогодні пройшла у досить таки спокійному ритмі, і в мене було досить таки спокійне дихання, що відчувалося, і я відчувала мир всередині. Tatania. Доброго вечора. Тетяна. Вітаю, Гуруджі, вітаю всіх. Дякую за лекцію, дякую за медитацію. І хотіла сказати, що сьогодні в мене були такі приємні події, і мозок не хотів їх відпускати. Я хотіла не думати, але воно все одно дуже важко було не проживати ці думки. І коли Гуруджі співав мантру про рух від незнань до знань, в якийсь момент я просто провалилася в якусь зону фіолетового кольору. Це було дуже глибоко, приємно, і думки просто щезли, і це дуже різко відбулося, і мені це сподобалось, і я відчула розслаблення. Дуже дякую. Well, thank you very much for the practice. Today, really nice events have happened to me that my mind didn't want to let them go and wanted to keep them and live again and again. Well, while we were saying mantra, I fell into deep purple color, and I managed definitely to relax. That was really nice and relaxing. Very good practice. When you experience that you are relaxed and calm, obviously it's a good practice. Це дійсно добра практика, коли ви розумієте, що ви розслаблені і спокійні. We have the last one, I think, Natalia or Dobra? Yeah. Доброго вечора, Гуруджі. Всім доброго вечора. Сьогодні я відслідкувала питання щодо самодисципліни, тому що воно мені не раз якось з'явилося в моєму полі, і дійсно ми маємо себе дисциплінувати до того напрямку, який ми вибираємо, до проведення практик. Якби щопонеділка, обираючи час для практики з Гуруджі, наприклад, також це є про самодисципліну, коли ми це обираємо. І питання того, що як відслідковувати свої реакції на те, що відбувається, і коли мене хочуть, так сказати, стягнути в якусь реакцію інші люди. Також от зараз відслідковую стосовно практики розслаблення, дуже все, жодних думок. Дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for the meditation.
So today I was following the question that rose for many times on my mind. This is the question of self-discipline. And I think that we have to set particular rules to ourselves to discipline ourselves. And also, it's really interesting to follow my reactions, not in the situations when I cause problems for people, but when other people want to involve me in problematic situations. So this is what I was thinking about. And as for the practice, I managed to relax and I didn't have any thoughts at all. Very good. Good practice, one thing. Now you have raised a very good question. Дуже добре, гарна практика, і тут ви підняли дуже гарне питання. I react to someone or someone reacts to me, it is my mind is responsible. Отже, чи я реагую на когось, чи мій мозок реагує, чи мозок реагує на мене, ми повинні бути відповідальні за це питання. There is a storm outside. What you do? Do you fight with the storm? You just rush inside the home and you are in the state of calmness. Якщо зовні нашого будинку і буря, чи ми біжимо на зустріч цій бурі, чи навпаки ховаємося в будинку? And when we react, we are not aware what we are doing. І коли ми виражаємо негативні наші емоції, реагуємо негативно, ми не усвідомлюємо, що ми робимо. And you rightly said we need a self-discipline to take over our mind. І ви дійсно правильно сказали, що нам потрібна саме дисципліна над нашим мозком. That is all for today. Thank you very much. We will meet again.